300 котів і 150 собак. В перші дні війни Віра і Валерій Петриковичі взялися рятувати з-під обстрілів покинутих чотирилапих. Усіх прихистили у себе вдома, годували, ховали в підвалі. Тепер волонтери мріють створити затишний притулок для чотирилапих. У домівці врятованих тварин побувала Ксенія Павлишин. Ось так починається кожен ранок у Віри і Валерія. Нині у них 47 котів і 13 собак. Попередні господарі їх залишили на призволяще, коли втікали з-під обстрілів. А Віра і Валерій під цими ж обстрілами рятували чотирилапих від голоду і смерті. Спершу в Горинці, де мешкали, а згодом і в Гостомелі, Бородянці, Пущеводиці та Мощуні. Ось цього красення врятували з сусіднього будинку. Він був геть занедбаний, голодний. Вирішив я його взяти, щоб тут відгодувати. Він добрий, дуже активний, ми його назвали Конфу. Бо каратіст. Да, бо він лапами орудує. Цей котик, ми його називаємо Пахан. Коли він вийшов на третій блокпост з вулиці, він виходив постійно, але він теж, в нього щось з очима були проблеми, і він хрипів. Попросили хлопці з тероборони його забрати і підлікувати. Я забрав. Підлікували. За увесь час Вірі та Валерію вдалося врятувати більше 300 котиків та 150 собак. Частину врятованих тварин вони ще у березні евакуювали на Миколаївщину. Там чотирилапих прихистили небайдужі. Інших забрали попередні або ж нові господарі. Валерій каже, щоразу дуже важко розлучатися з кожним. І особливо згадує про підбуля Цезаря. Він у мене був 1,5 місяці. І потім, коли господарка знайшлась, він її впізнав, дуже зрадів, але потім і на мене подивлявся. Вже звик і до мене, тому дуже важко. Вона десь по сусідству живе? Тут в Горинці, через пару вулиць. Ви в гості ходите? Ходимо, але всіх не обійдеш. А ось ще одна улюблениця подружжя – старенька Бета. Чоловік каже, вона у них тут головна, хоробра і вірна. Між собою Бету прозвали ССУ. Собачі сили України. І вона на кожну ракету, на кожен зрив всі ховались, а вона бігає і гавка летить, вона біжить, гавкає. Зрив, вона біжить, гавкає. Я говорю, що з нею таке? Говорю, чого вона не боїться? Всі бояться, всі прятались в підвал. Тоді у ті пекельні дні Вірі писали десятки людей, просили знайти їхніх домашніх улюбленців, яких вони змушені були залишити. Я написала в Фейсбуці, кажу, ми евакуюємо животних, пишіть. І тут, як почалося це все, то я почала все записувати спочатку, коли це все злагоджено, а потім, коли вже все пішло отак, там дзвонять, там я туди дзвоник, там забери того, там оттуда, там покорми, там того, на фотку, це адреса. Отак було. Я спала по 2-3 години. Не їла, забувала поїсти. Віра координувала пошуки, а Валерій їздив і розшукував чотирилапих. Одних знаходив одразу, а іншим залишав їжу та воду. Я казала, напишіть свою історію, як ви покинули, щоб я розуміла, де нам шукати. Вони писали там таке-то, таке-то. Тоді ми розуміли з чоловіком, що десь у сусідів, точно, там знайшли, там десь сидить. Усіх врятованих чотирилапих тримали у себе вдома. Разом у перші тижні ховалися від обстрілів у цьому підвалі. Ми нанесли сюди ковдри, нанесли матраси, нанесли води, консервацію. Тут сиділи, в ногах у нас були собаки, ми закрилися одіялами, але було навіть в день так холодно, що ми думали, вночі буде. А ми зібралися тут ночувати. А ми зібрались нікуди не їхати, бо тварини, куди ж ми поїдемо. Втім, поїхати таки довелося, коли снаряди прилітали один за одним у сусідські подвір'я. Він 3 рази підіймав, давай поїдемо. Я говорю, я одразу плакати. Я не куди поїдемо. Я говорю, ти що? Я говорю, кого я їх оставлю? Повернулися за першої ж нагоди. Подружжя не тямилось від радощів, коли побачило, що усі тварини цілі і неушкоджені. Зараз Віра і Валерій хочуть заснувати справжній притулок для тварин. Для цього їм потрібна чимала територія та кошти, аби створити для хвостанів усі необхідні умови. Така моя дитяча мрія, колись мріяла про те, що в мене буде, коли я виросту, буду заробляти гроші. І в мене буде дві таких будинка таких з великими дворами. На одному морда кошача, на другому собача. Отака в мене була мрія, вона в мене таке залишилася. Це мрія. Ксенія Павлишин, Артур Турович. Програма «Вікна СТБ. Марафон». Єдині новини.